Це майстрині Ганна Авакен та Белла Плетінь. Дівчата на початку війни вирішили створити власну іграшкову майстерню в Інстаграмі та допомогти військовим Збройних сил України. У мене вдома накопичилося досить багато іграшок, які я зв'язала, вони просто лежали без діла. А у мене є знайомі хлопці, які лагодять щодня безкоштовно автівки для ЗСУ на благодійних засадах. Я вирішила продати ці іграшки і половину коштів віддати їм. Це був мій такий особистий благодійний аукціон невеличкий. Потім до мене звернулися мої знайомі з Центру культури Запорізького національного університету і запропонували в'язати солдата ЗСУ в'язаного. Та у мене була ще в наявності така качечка Лала Фанфан, популярна у національному вбранні. Ми зробили саме вже аукціон, і перші ці дві іграшки виграли майже 4,5 тисячі гривень. Ці кошти повністю віддали хлопцям на ремонт автівок, каже Ганна Авакян. Колега Ганни Белла Плетінь каже, іграшки в'яжуть із плюшевої пряжі, наповнюють холофайбером та поролоном. А над якою іграшкою вам було найскладніше працювати? Це солдат? Мабуть, так, бо там дуже багато частин. Ой, розмір нього великий, він десь, ми міряли, 55 сантиметрів. В нього був шолом. В шоломі у нас тільки три частини було. Нещодавно майстрині провели другий спільний аукціон. Він відбувся 13 травня. За нього дівчатам вдалося зібрати 13,5 тисяч гривень. Іграшки на аукціон створювали як реакцію на новини про війну та російську пропаганду. Наприклад, бандерівський гусак та м'яку зброю «Джавелін». Ми дуже посміялися з фейкової новини росіян про те, що у нас тут якісь гуси, яких ми накачуємо, не знаю чим, вживляємо їм чіпи і відправляємо вбивати москалів. І тому під якби впливом цього мему вже ми вирішили створити саме гусака. Джавелін – це повністю я придумала сама цю схему, зв'язала. Щодо гусака, то частково ми взяли схему з інтернету і якби додали цьому гусачку українського колориту, додали йому шолом. Військовий. У майстринь вже з'явилася ідея для нового аукціону. Які саме іграшки збираються виставити на торги, поки Анна та Белла тримають у таємниці. Кажуть, аукціон відбудеться за місяць. Дар'я Пасічник, Андрій Варіонов. Новини на Суспільному. Запоріжжя.